наявність в Україні перевезника лоукостера Ryanair – це як ще одна лакмусовий папірець інвестиційного клімату. Ви пам'ятаєте, що були дуже нелегкі переговори на критичному етапі, коли з'ясувалося, що ми можемо втратити цього інвестора, довелося втрутитися мені. І я дуже щасливий, що Ryanair повернувся в Україну і буде здійснювати свої рейси. Є дві складових. Перша і найважливіша. В умовах безвізового режиму українці, маючи біометричні паспорти, за ціною квитка, яка дорівнює менше 20 євро від 25 до 50% квитків, бо останні будуть продаватися дорого, але якщо ти заздалегідь купуєш квитки, то на сьогоднішній день ціна буде 19,57 в більшості напрямків, як з Києва, так і зі Львова. І можу ще сказати, що для Києва це не є надзвичайно принциповим. В Києві працюють багато інших лоукостерів. Ключова боротьба була для того, щоб привести Ryanair до Львова. І саме зі Львова сьогодні це додасть значного пожвавлення ситуації в Львівському аеропорту, завантажить пасажиропотік, збільшить кількість туристів з Європи у Львові. Львов насправді стає туристичною Меккою. І на моє глибоке переконання, ця друга складова, яка робить з України абсолютно інший вже авіаційний хаб, є величезним досягненням. Отже, я хочу привітати всіх львів'ян, привітати всю Західну Україну з тим, що Ryanair прийшов і цієї осени починає літати. Я не виключаю, що польоти можуть початися раніше, бо під час обговорення з президентом Ryanair він сказав мені, що це обмежено просто постачанням нових літаків, бо всі літаки Ryanair, а це найбільша компанія лоукостер в світі, і президент мені казав, що це найбільша компанія взагалі в світі по кількості рейсів, ми бачимо, що польоти можуть початися раніше. І я маю ще одне дуже важливе повідомлення для Львова. Я збираюся обговорити сьогодні це з головою обласної державної адміністрації Олегом Синюткою. Ми плануємо це обговорити з керівником Укрзалізниці. Я хочу і кордон Європейського Союзу в плані залізниці пересунути і привести Європу до Львова. Це можемо зробити, якщо будуть опрацьовані проекти побудови вузької колії до Львова, щоб туристи могли без того, щоб пересаджуватися, змінювати тележки, їхати напряму. Це збільшить значення Львова як залізничного хабу, це значно покращить ситуацію з вантажоперевезеннями, і це буде декілька напрямків. Але, на моє глибоке переконання, починати треба зі Львова. І ми цей можливий проєкт, я ще раз прошу не наголошувати, що це приймається рішення, дам доручення лише щодо підготовки пропозицій, але я дуже хотів би, щоб наступна зустріч щодо транспортного хабу пройшла на Львівській залізниці, в Львовському вокзалі, і впевнений в тому, що це ще збільшить обмін туристами, обмін вантажопотоку між нами і європейськими країнами, вже скориставшись поглибленою та всеохоплюючою зоною вільної торгівлі.